Вечір, канал Сократ Зум. Попався мені такий бінокль німецький, 20-кратний. Кут огляду 3 градуси, доволі мало, але це не дивно, 20 крат. І тут вони реально є. Що можу сказати з мінусів? По-перше, бінокль важкий. Його маса з ремінцем 1013 грам. Довго його тримати в руках буде не так-то легко. Ну і тим більше, що 20 крат бажано, щоб двома руками, локтями там, чи як спиратися на щось, тому що дуже зображення трясеться. Плюси. Які його плюси? Плюси в тому, що це реальна хороша якість оптики, хороше просвітлення. На даний момент бінокль має чисті лінзи, призми. Бачите, як переливається просвітлення. Стараюся показати. От. В темну пору доби ви будете бачити, мабуть, набагато краще від теперішніх аналогів. Ну, не знаю, що ще вам розказати. Даний бінокль повністю справний, механіка справна, правий окуляр теж регулюється, ніде нічого не клинить. Можете шукати цей бінокль на OLX. Будете ним, звичайно, що задоволені.